Днями на території Вінницької області спостерігатиметься ускладнення погодних умов. Згідно прогнозів гідрометеоцентру, на території області очікується налипання мокрого снігу, сильні снігопади, утворення снігового покрову товщиною 15-25 см. Також спостерігатиметься посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Тому рятувальники звертаються до громадян із проханням бути вкрай обережними на вулиці, на дорогах. При ожеледиці на дорожньому покритті збільшується гальмівний шлях, тому водіям необхідно вибирати безпечний швидкісний режим, враховувати інтенсивність руху, а також особливості і стан власного транспортного засобу. Водіям слід звертати особливу увагу на рух на естакадах, мостах, шляхопроводах, оскільки саме в цих місцях найбільше ймовірно утворення льоду на дорозі. Не рекомендується ходити під розлогими деревами, слід триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, адже пориви вітру можуть спричинити їх падіння на людей. Просимо також відповідально ставитися до власного життя і в разі необхідності одразу ж телефонувати до служби порятунку 101. Рятувальники звертаються до водіїв виїжджати на дороги області тільки за крайньої потреби. А в разі крайньої необхідності слід при собі завжди мати резерв паливно-мастильних матеріалів, додатковий акумулятор для мобільного телефону, теплі речі та запас їжі.